Всем привет, друзья! Как вы могли, наверное, видеть, в Одессе происходит трэш-контент с нашими доблестными полицейскими и сотрудниками ТЦК. Одно событие прям за другим следует. Я не знаю, что там происходит. Вообще там все обезумели. Непонятно. Но давайте мы, чтобы все не смешивать, отдельно разберемся. Первое событие происходит в Одессе, ну и попадает сначала в телеграм-каналы вот это видео. Він не намагається втекти, він стоїть на місці. Будь ласка, ваше посвідчення. Да. Да. Філатова? Філатова? Парня крутять якісь мотопатрульні. Ви бачите, вони в такій вот спеціальній формі. І вроді як там ще й сотрудники ТЦК. То ли вони там були до, то ли вони знаходяться і во время самого інциденту, але где-то там затерялись в толпі. Непонятно. А дальше начинается самое интересное, да, вот то, что лично я люблю больше всего, официальные версии. И первая официальная версия от патрульной полиции Одесской области. Вот они пишут, у социальных мережах ширится видео, та неправдивая информация про затримання чоловіка. А почему неправдивая про затримання? Ви ж самі його задержали. Ну, видно, що задержуєте, там, крутите, вертите, наручники одіваєте. В чому неправдивая інформація? Сьогодні в день під час патрулювання проспекту Небесної Сотні мотопатрульні звернули увагу на мопед без номерних знаків. Ну, ужасне преступлення на криші. Водія зупинили та під час перевірки документів з'ясувалося, що громадянин перебуває в розшуку. В каком розшуку, они не пишут. Если вот ваш любимый этот новый розшук по ТЦК, то такого розшуку немає. Ну нет такого розыска. У нас розыск предусмотрен только лишь в порядке уголовного и уголовного процессуального законодательства. А вот эти вот розшуки по ТЦК, такого нет. Они ж умалчивают в каком-то розшуке, в каком, ну неизвестно. Ну написали бы, по какой статье, чтобы мы понимали. Он в каком-то розыске находится. Замечательно. Чоловікові про це повідомили, як і про його обмежені в праві пересування та залишення місця події відповідно до статті 37 закону про національну поліцію. Вони от це от люблять ссилати на 37-ю і говорять, що ми обмежимо вашу свободу пересування. Но такого віддільного віду ограничення, як обмеження права пересування, нет, не существует. Якщо відкрити саму цю статтю, то ми увидим і поймем, що от це от обмеження – це як общее поняття. Оно раскрывается в два конкретных. Это административное задержание и задержание в порядке Уголовно-процессуального кодекса. Два вида задержания по разным, скажем так, статьям, да, просто объединены в один термин обмежение права пересування. Ну, они вот любят обмежили. Статья, какой кодекс уголовный, кодекс об адмінправонарушеннях. Ніхто не пише. Після нетривалого очікування чоловік здійснив спробу втекти. Ну ви його задержати повинні, якщо ви на 37-ю ссилаєтесь. Як він смог убіжати? Ну чуш. Патрульні наздогнали особу та спробували затримати. А чому до цього не затримали? Ви просто обмежили, да, його? Ну такі бредні. Останній почав чинити опір, що викликало цікавість очевидців події. Згодом чоловіка затримали, наконець-то, да? Спочатку обмежили, мабуть, потім затримали. Ну, чуш. Наразі ним займаються слідчі та встановлюють обставини інциденту. Слідчі – це вже значить у нас якесь все-таки уголовне правонарушення, тому що слідчі не займаються адмінкою. Яке уголовне правонарушення? Опять вони не пишуть. От-от, офіційна версія. Ви, значить, не слушаєте неправдиві там чутки у соцмережах, а ми вам правду зараз напишемо, хоча ніякої правди в цьому нет. Набор слов, о чому, непонятно. Но далі становиться ще інтересніше, тому що потім з'являється ще й офіційна версія ТЦК. Читаємо, що у нас ТЦКшники написали. Нещодавно в інтернеті було опубліковано відео, яке ніби демонструє порушення порядку оповіщення мобільною групою одного з районних ТЦК та СП міста Одеси.
У відео стверджується, що військовослужбовці затримали громадянина для примусової доставки до ТЦК та СП. Насправді ситуація виглядає інакше, а давайте узнаємо. Під час мобілізаційних заходів група оповіщення зупинила громадянина для перевірки документів, які підтверджують особу або військово-облікових документів, таких як паспорт громадянина України чи військовий квиток. І отут уже становиться непонятно, то ли поліцейські в мопеду виділи, то ли ці остановили і перевірили документи. Ну, от все. Дві офіційні версії починають протирічити одна другій. Це є стандартною процедурою під час мобілізації, передбаченою законом. Да, законні процедури, ви знаєте. Да вам плівати на законні процедури, ви закон этот не читали. Громадянин відреагував на законну вимогу дуже агресивно. Він відмовився пред'явити документи, використовував нецензурну лексику і намагався втекти з місця. З місця чого? У зв'язку з цим, щоб запобігти його втечі до прибуття поліції, представники ТЦК та СП вжили заходів для його затримання. А отут от інтересно, от ви на офіційній страниці пишете, що ТЦК, що сотрудники ТЦК задержали чоловіка. Ну, по уголовной статье, я думаю, и так понятно, что они не могли его задержать, да? Значит, получается, задержали его по административной какой-то статье. Давайте будем читать. Открываем КУПАП, статью 262, органы, посадові особи, правомочні здійснювати адміністративне затримання. И у нас тут аж целых 7 органов, которые имеют право, ну и их должностных лиц, которые имеют право осуществлять административное задержание. Первое. Органи внутрішніх справ Національної поліції. Понятно. Органи прикордонної служби. Понятно. Третій. Старшою в місці розташування охоронюваного об'єкта посадової особи воєнізованої охорони. Воєнізована охрана, ВОХР так називаємо. Посадовими особами військової служби правопорядку у Збройних силах України. ВСП в ЗСУ. Тоже не відповідає. Да? Не ТЦК, ВСП. П'ятий. Органами Служби безпеки України. Шестой. Посадовими особами органів і установ виконання покарань та слідчих ізоляторів теж не підходить, да? Посадовими особами, уповноваженими на те центральним органом виконавчої влади, що реалізує державну політику у сфері міграції. Тоже к міграції у нас ТЦК не має ніякого відношення. Що ж виходить? У нас на офіційній страниці обласної, значить, Одеської ТЦК та СП признається в тому, що вони незаконно задержують чоловіка. Замечательно. АУ, прокуратура, ГБР уже открыли уголовное дело, да, по данному факту или нет? Ці дії були зняті на відео анонімним автором і розповсюджені в мережі, що спричинило суспільний резонанс. Після пред'явлення громадянином документів інцидент було врегульовано. Непонятно, як він було врегульовано інцидент, якщо його потім почали поліцейські крутити, надевать наручники и сажать в патрульный автомобиль. Ничего не понимаю. Ему выдано повестку под особистый подпис. Окрутили его зачем? Попри спроби в мережі представити цей інцидент як порушення з боку ТЦК та СП, ситуація була вирішена відповідно до закону. Ответьте мені, знатоки закону, на якому основанні, руководствуючись якою статтею, сотрудники ТЦК задерживали человека. Вы же написали об этом прямо. Каким законом руководствовались? АУ, знатоки закона. Вот это то, о чем я говорил. Что плевать, какие они там законы понапринимают. Исполнять их никто не будет. Потому что им плевать на законы. Самый лучший закон о мобилизации примут, а он не будет действовать. Потому что исполнители, вон они. Они не хотят знать законы. Они хотят делать так, как им хочется, как им удобно, как им начальник сказал. Звертаємось до громадян із проханням не піддаватися провокаційним заголовкам в інтернеті, да, от офіційні версії читайте, зберігати критичне мислення та користуватися лише офіційними джерелами інформації. Предлагають критичне мислення підключати. Так от, знаєте, друзі, критичне мислення моє подсказывает мне, что если у нас есть видео, и при этом у нас есть две официальные версии, ну, полиция это же тоже официальная версия, да? ТЦК. Или вы скажете, что полиция неофициальная версия? Так вот, я же говорю, критическое мое мышление мне говорит, что если я вижу две вот этих вот официальных версий,
которые противоречат друг другу, то я не буду верить ни одной, ни другой. Вот что мне подсказывает критическое мышление. А второе событие я разберу чуть позже.